Приветствую вас, мои дорогие друзья, подписчики и гости моего YouTube-канала. У нас сегодня на обзоре монеточки. Украинские юбилейные гривни. Вот, которые сегодня я забрал на Ощадбанке. Первая у нас монеточка, это 5 гривен. Вот, замок Паланок. Такая вот монеточка. 19-го року. Такая чудовенька, гарненька монетка юбилейна. Дата введення 26.02.19 року. Серія пам'ятники архітектури України. Номінал 5 гривень. Тираж 40 тисяч. Вага 16,54 грама. Якість карбування спеціальний Uncirculated. Гурт у нас рифльований. Матеріал Нейзельбер. Ось така ось у нас монеточка. Так. Так, на аверсі монети розташовано, розміщено стилізоване зображення внутрішнього двору замку. Угорі на тлі цегли вхідної брами малий державний герб України. Під таким напис «Україна». Унизу на тлі бруківки номінал 5 гривень. На дзеркальному тлі напис «Гривень». Та рік карбування монети 2019. Унизу праворуч логотип банку. Кнопно-монетного двору Національного банку України. Так, реверс монети. Угорі замок Паланок. Унизу стилізоване відображення у воді старого замку. У центрі стилізоване зображення колодязю, в якому кинули стародавню монету. Від котрої розходяться круги води. Ліворуч та праворуч написи замок Паланок, по колу кам'яна кладка. Така ось у нас монеточка. Такі ось короткі у нас характеристики по даній монеті. Час на ваги. На мене ще одна така монетка, замовлю дві. Так, зараз ми перевіримо на вагах дану монетку. Так. Походу вага 20,16. За счет капсули вага трошки більше. Тут 20,36. То есть такая вот у нас вага данной монетки. Такая вот у нас монетка. Наступна монетка більш цікавіша. Такі ось коробочці. Такой гарненький перламутровий коробочці. Так, відчиняється. І на сертифікат. Подивимося сертифікат. Так, Україна, сертифікат срібної пам'ятної монети серії фауна пам'ятника культури України. Кінь. Такий ось у нас сертифікат. Серія. Так, 925-та проба, маса чистого грам 15,55, діаметр 33, тираж 4 штуки, рік 2019, локально по золоту, мій золото чистий не менше, ніж 0,005 грам. Тобто є надпис як на нашій, так і на англійській мові.
здесь. Есть у нас сертификатик. Так, сама монетка находится в таком гарненькому футлярику. Ніколи не виймати монетки ювілейні з капсул. Це може її як спортити. Ось. Так, ну, про монетку у нас дата введення 26.02.19. Тираж 4000. Вага 15,55. Зараз одразу, кстати, перевіримо. Ну, будемо капсулі, капсул плюс. Якісь карбування спеціальні інтерцикулейти. Гладкий, гурт гладкий і зазубраний. Ним написом. Ну, тут зазубраним написом. Не знаю, чи камера передасть, звісно. Ні. Напис є. Матеріал срібло. Так, у нас обнулилося. Перевіримо. 20-29, то есть у нас там было 16 грамм, то есть я думаю, что не... Так, про монету, на аверсі монети розміщено вгорі малий державний герб України, напис України, під яким рік карбування монети 2019 та номінал 5 гривень, у центрі позолочене зображення фрагменту та київської кам'яного рельєфу, що ж, 11 століття, зображення святого великомученика Євстафія Лакіди. На тлі праворуч образ Георгія Побідоносця з ікони другої половини 15 століття. Така гарненька монетка. Так, ну, о, може, тут так буде видно. О, видно, бачите, надпис. Вага і той, що срібло, вага 15,55. Ось. Зображення коня на сцені. Ні, це просто пластик. І, в принципі, нас нічого немає. Герб. Надпис, так, ну бачили, так, на реверсі монети. Так, як вам там напрямо не взяти. Ой, неправильно. Ось так ось. На реверсі монети ліворі зображено голову коня, праворуч від якої на дзеркальному тлі розміщено вертикальний напис. Кінь. На дзеркальному, значить, все-таки. Ну так, можна. Тут ще так. Тут так. Ага. Значить, правильно тримати так монетку. Напис кінь. Унизу та фрагмент шиферної плити. 11 століття із зображенням святих вершників, що топчуть змія. Тобто, якесь на зображення. Ось така ось монеточка. Срібна, з позолоченим зображенням коня, чудовому банківському стані, якомусь футлярчику. На цьому будемо завершувати наше відео. Всім дякую за увагу. Будуть ще зори монет, огляди монеток, можна буде перейти, передивитися. Не забуваємо підписатися, поставити лайки, написати коментарі. Всім до нової зустрічі, всім пока.